міністра оборони РФ Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Росії Валерія Герасимова тепер відкриті шляхи до Гааги. Країна-агресорка РФ відповідатиме за свої злочини проти України. Так оцінює, коментує ордери Міжнародного кримінального суду і президент України Володимир Зеленський, про що він сказав напередодні в обід, акцентуючи увагу на тому, що всі злочинці понесуть відповідне покарання, і про що він нагадав у своєму вечірньому відеозверненні. Є нові ордери від Міжнародного кримінального суду щодо російських вбивць Шойгу, Герасимова, шлях у Гаагу відкрито, сказав президент. Глава держави також зауважив, що Європейський суд з прав людини ухвалив рішення про відповідальність Росії за злочини в Криму проти людей і законів. Зеленський наголосив, що окупанти будуть притягнуті до відповідальності, і подякував всім, хто вірить, б'ється, допомагає, працює заради того, щоб в Україні були такі результати у захисті наших людей, в зміцненні нашої держави, в наближенні нашого миру. Миру, який українці заслуговують. Слава Україні, підсумував президент України Володимир Зеленський. Героям слава, кажемо і ми. І от сьогодні президент України Володимир Зеленський перебуває на Донеччині. Туди він поїхав разом із головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським та разом із новим командувачем Об'єднаних сил генералом Гнатовим. Зеленський каже, буде окрема розмова в Києві, зокрема з урядовцями, які повинні бути і тут, і в інших місцях поблизу фронту, в складних громадам, де людям потрібні негайні рішення, де людям потрібні допомога. Рішення, яких просто з Києва не видно, резонно зауважує Зеленський. І був він, каже, здивований, як виявилось, деякі профільні урядовці більше, ніж по півроку і далі не були в містах, в прикордонних, прифронтових населених пунктах. Зеленський анонсує, буде робити щодо них відповідні висновки про мету поїздки та про ті недоліки, які вбачає Зеленський в роботі апарату, та про ті завдання, які ставляться і перед нашими головнокомандувачами і командувачами нашої армії. Давайте разом і почуємо пряму мову гаранта з Донеччини. Здоров'я, шановні українці, українки. Почав цей день на Донеччині разом з нашими воїнами, разом з головкомом Сирським та новим командувачем Об'єднаних сил генералом Гнатова. Представив сьогодні офіційно Андрія Гнатова усім, хто відповідає за оборону на Донеччині. Людина молода, але знання фронту, досвід у нього саме такий, як потрібні. Завдання генерала Гнатова, очевидно, знищувати окупанта і берегти. Дуже важливо, як найбільше життів наших воїнів. Разом з Главковим сьогодні заслухали доповіді безпосередньо з позиції. Був радий особисто побачити і подякувати нашій 110-ту бригаду та 47-му бригаду. Абсолютно героїчні, результативні хлопці. Подякував нашим бойовим медикам, хлопцям, дівчатам, які роблять найважливіше, стабілізують поранених. Я тут максимально підтримую. Дуже зворушливо бачити таку відданість і бажання допомагати. Будемо стежити ми за тими висновками, тими заявами, які лунатимуть від президента України Володимира Зеленського, головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, поки вони перебувають на Донеччині. Про ситуацію, зокрема, і там, а також про те, які війська нові скопичує Путін і куди їх хоче відправити, а також про наші прицільні, ефективні, результативні атаки по Російській Федерації, будемо говорити з гостем нашої студії, який з'явиться тут буквально за мить. Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, з'являється на наших екранах. Пане Микола, вітаю, рада бачити, слава Україні. Вітаю, героям слава, радий бачити. Президент України Володимир Зеленський перебуває на Донеччині, там разом з ним головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, там разом з ним новий командувач Об'єднаних сил генерал Гнатов. Які виклики мотивували таку команду потужну поїхати туди, і що ми маємо розуміти про тиск ворога на Донецькому саме напрямку, для чого, які зараз цілі перед собою ставить і як їм протидіяти? Сьогодні важливо оцінити стратегічні перспективи дій ворога і зрозуміло організації наших збройних сил в плані відсічі, знищення резервів, визначення основних пріоритетів, де ворог намагається прорватися, які можуть бути маневри тактично-стратегічного рівня, і де реально потрібна допомога. Тобто це нові контингенти, це озброєння, техніка, яка поступає від наших союзників, і зрозуміло забезпечення боєприпасами. Ну і важлива тема на перспективу, це де ми можемо вже готуватися до контрударів, і зрозуміло стратегічних операцій по звільненій території. Я думаю, якраз таке перебування симбіоз Верховного командуючого, командуючого Збройних сил України,
відповідно інших командирів, які задіяні якраз в цьому процесі, являється важливим етапом. От, зрозуміло, що це не обов'язково робити на фронті, тому що ряд і президент, і командуючі також підбігають ризику великому, хоча це періодично може бути, але забезпечення і безпеки повинно також бути, тому що випадкові ситуації можуть дійсно принести до величезних втрат, а це стратегічні втрати. Тому треба дійсно поєднувати і перебування на фронті, але не підставляючи себе. Це я прямо в плані безпеки говорю, тому що в цій ситуації зрозуміло, що вищі посадові особи вразливі дуже і відносно випадкових ударів, і відносно цільових терористичних актів. Тому якраз формат перебування президента повинен завжди бути неочікуваний, забезпечений якраз різними засобами захисту. Ну і зрозуміло, щоб і командири, і військовослужбовці вже в момент його перебування бачили, що дійсно керівництво з ними турбується, визначає якісь конкретні проблеми, як стратегічні, так і конкретні побутові, і нагороджує тих людей, які дійсно здійснюються, дуже потужно стимулює. От тому в даний момент щодо стратегії оборони сьогодні, я думаю, дуже глибокий йде діалог і оцінка, відпрацьовуються заходи, посилюються напрямки. І якщо ми про напрямки, це в першу чергу Донецький, тому що Путін поставив уже давно завдання захопити Донецьку область. Це сьогодні Покровський напрямок, це зрозуміло. Часів Яр, де вони конкретно поставили завдання захопити якраз ці території, регіони. Це Курахівський напрямок, це, якщо ми говоримо про проникнення і направлення на Краматорськ, Константинівку, це на Слав'янськ, тобто захопити всю Донецьку область. Тому проводяться різнопланові тактичні операції. Це в районі і Харківщини, це, ми говоримо, Вовчанськ і напрямок, який вони хотіли прорвати, але не вдалося, ми там навпаки, зараз контратакували, маємо частковий успіх. Це Куп'янськ, звати Кримінна, Лиман, де вони також намагаються організувати альтернативні рухи і намагаються прорвати оборону, для того, щоб ми заділи там контингенти з Донеччини, як на Овчанськ, так і на цей напрямок, а далі розвивати наступальні операції по всім секторам Донеччини, про що ми говоримо. Це якраз сьогодні тактика ворога.